Це насіння павловні – квітучого дерева, якому підходять кліматичні умови Дніпра. А це Дмитро, котрий прагне озеленити павловніями рідне місто. З 14-го року займаюся питанням катастрофічного зменшення зелених насаджень в нашому місті. З цим у нас майже вже 5 років ситуація дуже-дуже погана. І тоді ж почав цікавитися, що можна зробити для їх відновлення через багато десятків років, а швидше. Так чоловік дізнався про квітуче дерево – павловню. Воно швидко росте, а через своє широке листя віддає у повітрі у 10 разів більше кисню, ніж інші дерева. Я насіння зібрав кількома порціями, власне, протягом, здається, 5 тижнів. Думав, ну, хоч одна з цих порцій та з'їде. Виявилося, що сходять, коли я вибірково перевіряв. Сходять насіння з усіх цих порцій, ну стало ясно, що куди мені одному стільки дівати. Про те, що безкоштовно роздає насіння павловні, Дмитро написав у соцмережі. У такий спосіб запропонував дніпрянам разом озеленити місто. Я думаю, що в апрелі місяці, либо в маї, висажу їх із тих сівян, які я пророщу. Надіюсь, що все вийде. Голова одного з міських ОСМД Людмила теж підтримує ініціативу та ділиться планами. Город треба озеленяти. Тут старі дерева вже рушаться, треба нове сажати і пусть буде зеленим. Он завжди був зеленим, я його пам'ятаю з дитинства. Такий зелений, красивий город, і треба сажати. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».